хочу вам показати форму Калугіна. Це огняний. Ось такого він у нас гарного вже кольору, яскраво-червоного. Він йде ультраранній, з гармонійним смаком. Гронки від 800 грам є і по до 1,5 кілограма. Ось такі. Покажемо вам, який він всередині. Гармонійного смаку. Ось ягідки. Від 12 до 15 грам є. Гарно запилився через те, що він у нас йде обоє полий. Дві кісточки, ягідка плотненька, шкірочка тоненька, легко з'їдаємо. Нам подобається, це в нього вже йде друге плодоношення. Гарно себе показує на нашій землі. Гронка така видовжена. Врожайний, може витягувати по дві гронки на побігові. Гарний, нам подобається.